Майже 9,5 тисяч нових випадків коронавірусу виявили в Україні в останній день 2020 року. Подолали недугу понад 10 тисяч людей. Від ускладнень померли 147 хворих. Найбільше заражених у столиці, а також у Київській, Одеській та Харківській областях. У МОЗ кажуть, уже тиждень кількість нових випадків за добу не перевищує 10 тисяч.